Ми дуже вдячні американській спільноті за те, що вони так допомагають Україні, особливо дітям в особі дитячої обласної лікарні, для якої було надано дуже велику потужну гуманітарну медичну допомогу. І ми дуже ми задоволені, що ми могли допомогти в цьому, щоб ця допомога була доставлена до дитячої лікарні. Дякуємо. Дякуємо. Чернігівська дитяча обласна лікарня – єдиний в області заклад, який надає повний спектр допомоги медикаментозної дитячому населенню. І від себе особисто, від всього колективу, від пацієнтів хочеться подякувати фонду «Прожекюр» за цю ціненну допомогу українським дітям, чернігівським дітям в цей складний час.